12 березня депутати обласної ради розглянуть понад 20 питань. Серед них – бюджетний блок, звіт про виконання обласного кошторису за минулий рік та розподіл субвенцій з бюджету на рік нинішній. Наступної середи депутати також можуть внести низку змін до регламенту своєї роботи. Мова йде про відкрите поіменне голосування та неможливість повертатися до одного й того самого питання більше одного разу. Ми в кінці кінців хочемо поставити, знаєте, таку жирну крапку в тому, в тих дебатах, чому депутат ховається за кнопкою. Чому виборці, навіть система виборів була змішана, але навіть би вона була не змішана пропорційно, виборець має знати, як голосує його депутат, він за нього віддав голос, він його запитує і так далі. Всі кажуть ніби так, але скільки ми не намагалися це зробити протягом цих 3 років, нічого воно не відбувалося. У обласній раді працює 8 постійних депутатських комісій. На частину з них чекатиме часткове переформатування. Зараз мова йде про зміну керівників у 5 постійних комісіях. Але остаточне рішення прийматимуть самі ж депутати під час сесії. Ми пішли по шляху, я зібрав голів фракцій, ми в фракціях провели певну роботу. І питання стало, хто готовий, хто хоче очолити комісію, розуміючи, в який час, розуміючи, що комісія має працювати прозоро, відверто і приймати якісь рішення, які не сподобаються, можливо, особливо пов'язані з бюджетом, тому що всі ми розуміємо, що наскільки потрібно буде зажимати пояси. Наступної середи депутатам належить також розглянути низку питань комунальної власності та рішень, котрі стосуються кадрових призначень.